Що стосується захисту прав власності, ми зробили значний крок вперед, коли ми прийняли законодавство, зміни до законодавства про акціонерні товариства більше року тому. І особливо великих проблем по захисту прав в акціонерних товариствах власності ми сьогодні не відчуваємо. Якщо є, ми готові і там розглядати питання. Зараз ми внесли в Верховну Раду законодавство, яке захищає права в товариствах з обмеженою відповідальністю. Цей закон пройшов перше читання, ми його називаємо антирейдерським законом там в своїх колах. Теж хотіли би, щоб він вже в квітні був прийнятий. Якщо це вдасться зробити, то я буду вважати, що ми зробили достатньо серйозний крок по захисту прав власності. Що стосується приватизації? Загальний підхід абсолютно прагматичний і абсолютно, мені здається, вірний. Все, що не носить стратегічного характеру, все, що не потрібно як стратегічні підприємства для країни, повинні бути приватизовані. Питання енергетики номер один. Питання теплової енергетики, мільярдних інвестицій без приватного сектору ми не вирішимо. І в цьому році ми підемо на таку більш широку приватизацію шахт. Безумовно, дистриб'юція повинна бути приватною. Що стосується генерації, то тут знову питання одне. Такі підприємства потрібно все зробити, щоб вони продавалися прозоро.